Христина Склярчук, майстриня прикрас і гостею програми «Чинівці сьогодні». Я вітаю тебе в нашій студії. Привіт. Ми з тобою давно вже не спілкувалися. Я пам'ятаю, ну я, можливо, глядачам розкажу, хто тебе не пізнав, хоча тебе всі чернівці знають. Ти виїхала за кордон до Німеччини. Скільки часу? 3 роки назад. 3 роки тому, так. Приїжджаєш частенько, раз у рік? Чи останні 2 роки це вже було раз на рік, а раніше частіше. От коли ми з тобою спілкувалися, це знімали минулого року. Так, знімали сюжети, ми більше говорили про твою творчість. А от мені цікаво почути, як от пройшов цей період адаптації до нової країни. Я знаю, що ти дуже любиш Чернівці, що ти так важко розлучаєшся з нашим містом, коли тобі доводиться їхати до Німеччини. Але та країна, Німеччина, де проживає твій чоловік, так, де ви спробували знайти себе. От мені цікаво, от приїхали ви, як пройшов цей період адаптації? Насправді те, що я люблю Чернівці так сильно, дійсно зіграло зі мною трохи недобрий жарт, тому що 2 роки з 3 я, в принципі, витратила на те, щоб змиритися з моїм приїздом. Це був досить важкий психологічний час, чесно, це дуже довго. Мені не подобалось те, що ми переїхали, я і не дуже то й хотіла переїжджати. І я була сконцентрована на негативі і пошуку якби того, що я втратила, а не того, що я отримала. Останній рік нарешті стало краще. Я намагалася працювати з власними думками, з власною головою, зрозуміти, що ж там не так, чому мене Чернівці так сильно тримають в негативному сенсі. І, в принципі, зрозуміла, що почуття, так би мовити, зради батьківщини – це, в принципі, не існуюче в реалі відчуття. Я нічого не винна, насправді, ні Чернівцям, ні нашій країні. Я можу жити, де захочу. От на те, щоб це зрозуміти, мені потрібно було 2 роки витратити. От що не відпускало? Чому так важко було? Я не знаю. Мені здається, що якщо от у людини виховано якесь таке, що вона повинна жити в рідному місці, я не знаю, звідки це взялось. Це виховали для того, щоб маніпулювати людину, як громадянином країни, щоб змусити її щось робити, якось жити певним чином. Але це не є ефективно. І коли я від цього відчуття провини перед, не знаю, містом позбулася, менше його любити точно не стало, чи навіть більше, і стало просто жити краще. Тобто тебе не спускала сама думка, що ти можеш жити не тут. Якось. Тобто я думала, що навпаки, там от рідні, близькі, які, можливо, щотижня до вас приходили. Це було в моїй голові, і я рада, що я це подолала. Ой, ну слава Богу. А як дався переїзд чоловікові? Набагато легше. Це правда. У нього на роботі багато співробітників з наших країн, з України, Росії. Він навіть оточив себе компанію українців на роботі. Там багато одесити, Житомир, Рівне, різні. Йому добре. Тобто от ти переїхала до Німеччини, так? От мені просто цікаво, я хочу зрозуміти. От перші твої дії. Ти замкнулася, не виходила з хати. Так, це дійсно був період, коли я майже ні з ким не спілкувалась, не знайомилась. Я сиділа вдома, сиділа в інтернеті, щось там порівнювала. Це неправильно. Останній рік я провела правильно, як треба було. Я пішла на курси німецької мови. Це, до речі, дуже приємно, що Німеччина подарувала там 50% знижку мені на навчання. Супер. Воно досить дороге. Потім ще є обов'язковий інтеграційний курс про Німеччину, про те, як вона ставала на ноги в 20-му сторіччі, про культуру, якби такий відвідний курс, щоб зрозуміти, що відбувається в цій країні. Мені здається, що в Україні не завадило б такий курс в дорослому віці пройти, тому що шкільна історія зовсім не те. Так. Я думаю, не тільки це тебе здивувало в цій країні. Я хочу почути твої враження від Німеччини, як від європейської країни, розвинутіші від України. Те, що там побутове життя краще, в багатьому це дійсно так. От перше, що ми відчули в Чернівці, навіть ще у Львові, ми прилетіли у Львів, повітря, воно дуже, на жаль, тут загазоване, пильне, брудне, важко дихати. У нас обох навіть ніс позакладало в перші ж дні, не знаю чому, чи це на якісь рослини алергія, чи дійсно на пил. І всюди сморять від того, що палять сміття і листя, хоча це ж всі знають, що це заборонено, всі знають, що це можна використовувати як добриво, бо це зазвичай палять там, де є город. Я цього не розумію. Так, у нас з цим проблеми трошечки. Потім друге, що я одразу відчула, я спробувала побути велосипедистом в Чернівцях.
вперше в житті, тому що сіла я на велосипед перший раз там, рік назад. Так, у вас велодоріжок немає. Да. А потім я приїхала сюди і от спробувала це все тут. Я розумію, які наші велосипедисти герої, і як їх мало, їх варто підтримувати. На жаль, дуже розчаровують от собаки, які постійно кидаються на велосипеди. Неадекватні водії машин абсолютно просто, вони можуть або підрулити до тебе, крикнути на тебе, ще щось, на дівчину на велосипеді, боже мій, в спідниці, вони взагалі неадекватно реагують. На відміну від того, що в Німеччині, там, наприклад, ти можеш їхати дорогою, позаду тебе машина, вона буде постійно, спокійно їхати, чекаючи, поки ти з'їдеш туди, де, ну, якби, де є велодоріжка, бо не всюди все ж таки є. Ще мені дуже подобається, на відміну від Німеччини, що у нас краще, наприклад, це пропозиція кафешок. Кава, різноманіття кави, їжа, воно у нас цікавіше, смачніше, певною мірою навіть дешевше, не завжди якісніше, але, в принципі, в Чернівцях теж є приємні заклади. А от в сфері обслуговування, особливо офіціантів, є така різниця, коли там, в Німеччині, тебе обслуговує офіціант, ти не відчуваєш, що він себе принижує або намагається тебе якось улестити, якось показати, що він нижче, він тебе обслуговує. Вони це роблять, вони роблять свою роботу з абсолютним таким самим рівнем гідності і поваги до себе, як і ти. А тут не так. Тут якось воно трішки відчувається, що тобі намагаються улестити, якось тебе задобрити, що це не дуже щиро, що офіціанти, вони нижче за клієнтів. Це неправильно насправді. Українці є в тому місці, де ти проживаєш? Так, досить багато. І українців, і росіяни. В принципі, Фейсбук об'єднує, Фейсбук, Інстаграм об'єднує наші групи, наші діаспори. І я знайшла людей саме серед українців-росіян, з якими я ходжу в гори, в походи. Це мені дуже, це якраз мене підтримало, розрухало, розворушило. І таким чином я знайшла собі однодумців. І, до речі, стосовно природи. Було таке спочатку враження, коли ми виїхали, що в Німеччині природа більш закрита, тому що ми знали, що заборонений кемпінг дикий і заборонені вогнища. Але там настільки більше всього дозволено, окрім оцих от двох маленьких дрібничих, що мені зараз здається, що у нас природа недоступніша через те, що вона просто засмічена і, ну, повністю все розбито, немає ніякої інфраструктури відпочинку. Там же ж культура відпочинку на природі – це настільки приємно, там сотні маршрутів, вони всі добре промарковані, в інтернеті ти можеш скачати по GPS-картам будь-що. Ти просто за 10 хвилин, де б ти не жив, ти можеш опинитись в парку або в лісі. Так. В центрі міста величезні-величезні галявини, де ти можеш валятися, де ти можеш кататись на велосипеді. Тобто природа там насправді ближче навіть. От як ви проводите вихідні? Це, напевно, походи кудись, так? Так, переважно хоча б раз в місяць я роблю якийсь великий похід для своїх нових знайомих зі Штутгарту. Ми кудись їдемо зранку до вечора потягами. До речі, по ціні, от зараз я була на Попі Івані в Карпатах, і по ціні це вийшло те саме, що нашими маршрутками з 3-4 пересадками і, відповідно, жахливими умовами, так само, як і в Німеччині, на день поїхати кудись в гори, це десь приблизно там 11-12 євро, трохи більше, ніж 300 гривень, так само тут вийшло. Ну, а комфорт не порівняти. Я знаю. Але от стосовно транспорту німецького, кажуть за всі, що він пунктуальний, це неправда насправді. Потяги, автобуси дуже часто запізнюються, інколи випадають з розкладу просто, але єдина різниця в тому, що у тебе є всі ці мобільні додатки, ти можеш слідкувати, я бабу на табло на пероні, ти знаєш, що відбувається з транспортом, а не як у нас, коли ти чекаєш не знати чого. Ти змогла себе реалізовувати як мисткиня, могла займатися своєю головною справою? Так, зараз я трошки менше це роблю, бо я займаюся більше фотографією подорожами, але і для прикрас я теж знайшла людей, яким це подобається. Переважно це теж наша аудиторія, наші дівчата, але інколи серед німкень, так би мовити, зустрічаються ті, які цінують такі прикраси. Але у них дійсно в одязі стиль мінімалізму, і прикраси вони носять не так часто. Так, так. В принципі, це нормально, у них трішки інший стиль. У тебе є серед друзів німці? Декілька знайомих, які самі проявили інтерес, ініціативу, але поки що ми англійською ще спілкувались. Я от в процесі, так би мовити, налаштування власної німецької, але мені подобається вчити, я хочу вчити далі. Я знаю, що навіть оці курси німецької мови ти знайшла не в своєму місті, так? Спеціально в іншому, щоб можна було їхати туди велосипедом, так? Да, і оглядати нові місця. Це теж мені дуже подобалось. От 15 хвилин на велосипеді кожного ранку в школу мов –
Це просто заряджало енергією слухати музику по дорозі, дивитись на ранок. Це чудово. Це дійсно там дуже добре влаштовано. Розумієш, що про тебе подбали. Якісь такі дуже приємні відчуття. Трошечки тепліше, ніж у нас, правда, якщо ми говоримо про зиму? Я думаю, що все ж таки ні. Це той самий пояс і ті самі рослини, і ті самі тварини, переважно все те саме. Той самий Шварцвальд, який біля Штутгарту, якби в сторону Франції, це схоже на Карпати, дійсно дуже. Який в тебе рівень знання німецької мови зараз? Це називається рівень B1. В принципі, я досить багато розумію і можу по побутових справах сама себе якби вирішити свої питання. Практики треба, певно, більше, так? Да. Я сподіваюся, що найближчим часом я піду на наступний рівень, він називається B2. Це вже більш високий. Хоча б так, як я англійською володію. Німеччина – це саме та країна, в якій ви б хотіли зупинитися надовго? Я думаю, що ні, тому що у нас зараз в планах переїсти в Цюріх, в Швейцарію. Ага. Там тобі німецька також буде в пригоді. Так. Я сподіваюся, продовжу саме там її німецьку. Там є певні діалекти, відмінності в вимові, але все ж таки це теж німецька. Ага, коли плануєте, ще є час трохи побути в Німеччині, чи вже скоро-скоро? Це скоро буде. І знову процес адаптації? Ні, вже не буде такий. Це буде теж процес знову адаптації, таки. Але я впевнена, що це буде швидше і якісніше. Я просто знаю, як це робити тепер. Так. І роблю це свідомо краще з самого початку. Я сподіваюся. Тоді перше, так? Тебе тримала думка, що ти ж не можеш виїхати з України. Тепер але ж виїхати з Німеччини. Тепер мене не тримає. Ти можеш спокійно. Так, це правда. Ой, супер. Мені дуже подобається твоя розповідь. Ну, правда, от ці 2 роки важкі, так? Да. Що, ну, це прям, я розумію, що було нелегко. Мені здається, що нам варто от в наших школах запровадити якісь уроки логічного мислення так. І навчати дітей, що існують логічні помилки і якби ловушки мозку. Тобто, взагалі, треба вчити людей думати. Бо я сама зараз чусь думати. От я щось розумію в власній голові, а потім знаходжу, а це було привито якоюсь людиною з дитинства, і не дуже то це й правильно. Так, це так, можна було б зараз так, змінити і так, якось ефективніше використовувати власне мислення. Так. Я зараз цим займаюсь, може це не дуже вчасно, можливо це було б раніше краще цим займатися, але ну нехай зараз. Ага. А в майбутньому хочеться, щоб дітей навчили раніше думати власною головою. Ти знаєш, Христинку, у мене так давно в цій студії були учасники школи успіху Кличка, і вони приїхали, ми з ними говорили про те, що вони там чули, яких спікерів слухали, і їм повідомили 17-17 років, вони тільки закінчують школу в цьому році. І я їх питаю, ким ви хочете бути в майбутньому, де ви бачите себе, де ви будете здобувати освіту. От їх двоє, хлопець і дівчина. Хлопець каже, я планую виїхати за кордон. Дівчинка так само. От я не пам'ятаю, в Америку дівчинка хоче, от хлопець не пам'ятає, десь в Європу. Тобто вони це говорять спокійно. Мені здається, що можливо тепер покоління, так, котрі навчаються, мають 17 років, вони вже знають, що можна їхати навчатися за кордон. Так, це добре. Коли я зараз побачила студентів, студентські містечка в Німеччині, у мене щось таке було всередині, що от якби я потрапила в студентські роки тоді, можливо, було б це легше, швидше і краще, ну і цікавіше. Тобто, якщо зараз у когось є можливість поїхати на навчання за кордон, я б це радила однозначно використати. Але ти знаєш, що в Німеччині це поширена практика, коли люди вже дорослі йдуть навчатися. Так, а я не проти, студентом. Мені зараз цікаво, може я теж про щось подумаю в цьому напрямку. Тобто з'явиться нове дихання, так, і можливо вже в Швейцарії. Так? Можливо. А що би ти хотіла ще вивчити? Ну, мені насправді дуже цікавий дизайн. Я ніколи цим не займалася. То я за освітою психолог, хоча психологом не працювала. Це просто допомагає мені в будь-яких сферах моєї творчості. А от стосовно праці, дійсно дизайн, маркетинг, щось в цьому напрямку, як не дивно, можливо. І це популярна професія в будь-якій країні. І от питання на завершення нашої програми. Ти от давно не була в Україні, зокрема, а слідкуєш за новинами, навіть якщо ти за кордоном, слідкуєш, що відбувається в твоїй країні? Насправді ні. Я не читаю наші новини, знаю, що якщо щось важливе відбувається, воно донесеться через людей, через знайомих. А переважно новини створюють негативний настрій, негативний фон. На жаль, я відгорожую себе від цього. Що би ти хотіла побажати нашим глядачам, чернівчанам усім? О, я б дуже хотіла чернівчанкам, нашим особливо дівчатам побажати бути більше посміхненими. От по Кобилянській я зараз проходжу, і ну, мені дуже приємно бачити безліч гарних дівчат.
Хоча мені трохи шкода, що вони ходять на підборах по нашим розбитим вулицям. Це подвиг, можливо, воно того і не варто. Але найголовніше – це посмішка. Тому що якщо дівчина подбала про свій зовнішній вигляд, а на обличчі якісь такі незадоволені страждання, воно того не варте. А от з посмішкою так краще. Дякую тобі за участь в нашій програмі. Дякую за цікаву розмову. Нагадаю, майстриня прикрас Христина Склярчук була гостею програми «Чинівці сьогодні». Дякую, що були разом з нами. До зустрічі.